Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком і Степаном Бандерою, слава! Привіт, найкращі побажання всім патріотам України! З Івано-Франківська надсилаю я, генерал капелан УВР, Борис Голодюк, Павло Дністер. У фільмі «Притчі Бруно Фереро і пророк Павпа», каже генерал Дністер. Сьогодні ми маємо суботу, 21 грудня 2019 рік. І, як завжди, наша щира молитва є за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, полонені, несправедливо в'язнені, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої, потребуючих людей. І у суботу нині ми згадуємо тих, хто відійшов у вічність, наших рідних, близьких, а особливо славимо Бога за наших героїв України. Віримо у їхнє воскресіння не з гробів, а з сонця неба храмів. Згідно глави 14 Откровень Івана Богослова сказано, що з небес воскреснуть 144 тисячі Божих воїнів. У 20 главі Откровень Івана Богослова, в останній книзі Біблії, написано, що воскресло спочатку не всі, а тільки святі. І не всі святі, а хто в Бога блаженні, тобто щасливі, попасти у Боже число тих героїв і тих друзів УПА ЗСУ, яких Бог хоче вернути. І найсильніша їхня зброя буде, це не танки, не літаки, не бомби, не гармати, не автомати, а Боже Слово, яке вони будуть говорити поміж люди, і окрім того, Бог робити буде всякі чуда, які ніяка людина не може придумати, як коли, наприклад, рашофашисти будуть стріляти в нас атомними бомбами, ракетами, власне, пробувати знищити Боже військо, то буде таке чудо, як було в Почаєві, коли в ньому молились греко-католики в 1675 році, які тоді володіли тим храмом. Ну, володіли вони ним багато років після того, власне, аж до 1939 року, а потім 46-го року. Але тоді сталося неймовірне чудо, яке було тільки в Україні, що коли басурмани, 100-тисячне військо, почали наступати на Почаїв, то з'явилося військо Боже 100 чоловік. І вони стали по периметру тої лаври і разом стали із тими людьми, яких впізнали, як своїх рідних, як своїх друзів, і коли басурмани стріляли стрілами, кулями, гарматними ядрами, то всі ті кулі, снаряди поверталися, не долітали до лаври, а поверталися і вбивали або ранили тих басурманів. Таке неймовірне чудо, сказала Мати Божа, було тільки один раз, щоб люди пам'ятали, що саме таке чудо найславніше буде в той час, коли Боже військо на землю будуть сходити храми Божі і нечиста сила московити, інші глобалісти, сатанисти спробують проти них літаки пустити, стріляти в них, і тоді Бог буде кулі, снаряди повертати, ті літаки будуть знищуватися. Таке чудо вже було тоді, коли американці, вони це засекретили, і совітські льотчики, власне, спробували сісти на місяць. І на місяці, власне, Божа сила їх зупинила, і про це є в інтернеті інформація, або є на Луні, пошуком на Гуглі, пошукайте, дорогі мої. Ми ж згідно Старого Завіту і Нового Завіту, як Божі діти, віримо те, що Бог нам дає пророчі сни і видіння. Про те, що в останні дні
будуть мати люди пророчі сни і видіння, сказано пророка Йоїла, старозавітнього, гугліть таке оригінальне ім'я Йоїл, і ви знайдете, там небагато читати, там всього на одну сторінку, власне, його пророка із кілька тисяч років тому назад написані пророцтва за ці дні. І водночас в діяннях, власне, апостолів є згадка про те, що коли на апостолів зійшов Святий Дух, коли вони почали говорити різними мовами і, ну, різні чуда робити, то сказано, що це було передбачено в пророка Йоїла, що Дух Святий зійде, будуть дива, чудеса, і водночас старі люди будуть бачити сни пророчі, а юнаки будуть бачити видіння. І, власне, і юнки. І так Бог дав, що так воно і стається. І на сьогодні є такий особливий сюрприз, нам дала Пресвята Божа Мати. Ви знаєте, що хто дивиться мої YouTube-відео, які знищені, близько 7 тисяч їх у цьому році саме. Власне, з 2010 року я знайомий із жіночкою Оксаною Ярославною Зваричук, якої сталося особливе чудо. У неї після Великодня, рівно тиждень після Великодної неділі, власне, на понеділок, з неділі на понеділок, сталося чудо з'явлення Христа на стовбурі горіха, на корі горіха. І вона перша та жінка, яка потім почала, після того, як я приїхав і сказав їй, що я за наказом Матінки Божої приїхав пояснити їй, що чому в неї сталося таке чудо, власне, вона повірила у те, хоч до неї приїжджали різні люди, різні версії давали. І зразу в той же тиждень вона приїхала з деякими людьми, їх небагато було, щось 3 чоловіка, на прощу Франківськ. Потім вона почала приїжджати щосуботи. І перед Майданом ми з неї записали 3 відео ім'я Трійці Святої, які у коментарі цього YouTube-відео я або мій заступник Петро Опришев постараємось дати. Нож вісті УПА, перший фільм «Чудо Божі, горі хрест», другий фільм, ось він, і третій фільм. І в коментарі цього YouTube-відео буде також, власне, посил на статтю, чому стерли газетну статтю у газеті «Галичина», інтернет-газеті, її варіанті, яка називається «Оранта з розсільною». Справа в тому, що про той горі хрест те знищили статтю. Знищили статтю, що у тої жіночки, власне, сталося чудо. Пресвята Божа Мати благословила їй передати за віру пророцтва УПА. У 2012 році на її 45-річчя медалик, який почав замальовуватись, вервицю. Значить, побожні люди знають, що такий медалик випускається, але чудом сталося, що на ньому з'явилися фарби. І він самозамалювався. І про це була стаття, потім сказали, що це просто була фарба під металом, і вона пробилася, значить, і ніби цей медалик замалювався, і це якась є афера, що таке, це звичайне явище, в цьому чуда немає. Але у неї ці кольори мінялися, розумієте, ставали червоний, ставав синій, або навпаки, жовтий ставав зелений, або червоний. А зараз я показував в одному з YouTube-відео, у неї Матінка Божа почала вдягатися у білі кольори, у білу емаль. Тобто Мати Божа Пречиста готується до нас іти. Значить, і ця стаття дуже цікава, велика, почитайте її, будь ласка. Там є сказано за мене, і є телефон цієї жіночки,
яка не боїться з 2010 року героїчно, я б сказав, говорити за пророцтво УПА, тому що її в селі більшість людей має за якусь сектантку. Хоч вона дуже віруюча, побожна людина, вона хрещена, у неї хрещені діти, значить, шлюбована вона, своїм чоловіком завжди стає до сповіді, до причастя. Значить, але її поїздки в Івано-Франківськ, значить, на кладовище поруйноване, люди розцінили, як знаєте, щось таке, що це є зле. Поїздки до хрестів, вона про це людям говорила, що там стаються чуда, там з'являється Бог, Божа Мати Свята. А люди кажуть, вона якась дурна, священники то не кажуть, єпископи не кажуть, там є ще такий дурний Голодюк, а вона йому повірила, і оце зійшлися, яке їхало таке здибало, і говорять таке, що воно і ніхто і в то не вірить. Значить, насправді, те, що мало людей вірять, це Бог попереджав, що коли Ісуса спитали, коли це буде, як це буде, апостоли, він сказав, це буде так, що як ви почуєте, не повірите. Ви, апостоли Божі, тобто він мав на увазі, що вони навіть будуть в царстві Божому, і коли Бог Отець відкриє, як він хоче спасати землю, як він хоче, щоб зійшли з сонця чудо храми, з яких воскреснули святі, як має зійти новий Єрусалим, який стане між моїм рідним селом і селом Степана Бандери, що Бог засвідчив неймовірним потопом, який був саме вздовж річки біля мого рідного села, і вздовж річки біля рідного села Степана Бандери. Тобто тут найбільше зі всієї України Бог це місце святив водою. Розумієте? Що воду з небес може дати тільки Бог. Найчиста сила не може це зробити. Люди це мали як за шкоду, тому що тоді були повені неврожаї, але Бог хотів, щоб люди молилися, щиро просили, Боже, прости нас, Боже, дай зрозуміти, чому карає з нас. Бог відкрив, і це зрозуміло небагато людей. Це зрозуміла ота єдина людина, найбільше з села Росільна, та Оксана Ярославівна, з Богородчанського району і з області нашої, який належить найбільший рекорд, в 2010-11 році, що вона найбільше приїжджала до Хреста Кобзаря, Каменяра, Сонячного Хреста і Хреста Страсного. І її село якраз ось тут на куті, Росільна, значить, і з цього боку, а з цього боку село Майдан. Знайдіть, Новий Єрусалим зійде в Галичину, на жаль, ліквідували, було близько 10 відео, де я пояснював за чуда, які супроводжували це слово Христа, що Божа столиця має стати саме в нас, описана в 21-22 главі, і що саме там будуть жити апостоли, пророки Божі святі, і сам Ісус Христос керувати нами, але близько того Нового Єрусалиму зможуть жити тільки найбільш праведні Божі люди. І я знаю, що більшість людей з мого села, більшість людей з села Оксани Зваричук, більшість людей з села Бандери, значить, де неймовірно сильний був потоп до цього року за те, що вони в більшості проголосували за того клоуна Зе, за яким Богом проклята путінська банда повзе. Значить, більшість села, отут Майдан, інші села, які є, багато інших, буде прогнана на покуту. Прогнана так, що в них з'являться язви на лиці, на руках. І їм буде сказано, ідіть моліться в чудотворні місця, в зарваницю, в погоню. І як ці рани загояться, то Бог покаже, що Він вас простив. Якщо не загоїться, будете там молитись доки, поки не станеться Божий суд на всіх людей водночас. Як він буде? Що Дух Святий залишить в світі жити тільки тих людей, які найбільше в благодаті Духу Святого, і тих, за яких не просять, за дітей своїх, за деяких своїх рідних, близьких,
що ті стоять на тій дорозі, що Бог знає по провидінню своєму наперед, що вони будуть його, що вони очистяться від зла на цій землі. Інші ж люди будуть в одній годині підняті на різні планети сонячної системи. Чим далі планета, тим буде важче ступінь чистилища. І поступово з тої планети на планету ближчу до Сонця душа буде йти і все менше терпіти чистилищні муки. І найменші муки є на тій планеті, яка найближча до Сонця, яка називається по-нашому Меркурій, і там люди мучаться до 10 років, не більше, а потім йдуть в сонячний рай. Інші ж найбільш злі люди в тій годині проваляться, згорять, проваляться у пекло. Так буде. Так Ісус сказав, і недавно, хто уважно слухає, ходить на службу Божу, це читало Святе Євангеліє. Власне, і це має здійснитися. І, власне, цій людині найбільше дано десь розуміти ті пророцтва, які я передаю, найбільше вона так в контакті зі мною, я їй то поясняв, і вона себе виявила як здібна учениця, і водночас уже як учителька тих людей, які контактують з нею, від Бога, нашого найвищого вчителя, від Пресвятої Матінки Божої. І я є вірний Української греко-католицької церкви, вона є вірна Української православної церкви Київського патріархату, коли я з нею познайомився, але вона їхала і сповідалася в греко-католицькій церкві, причащалася і вірить у те, що саме навколо греко-католицької церкви Бог дасть з'єднати людей. Власне, тому що найбільше всяких святих, найбільше пророцтв було саме від греко-католицької церкви. Я їй казав, що найбільше у пророчих видіннях я бачу саме священників греко-католиків, хоч вона бачила і священників, і я бачив інші конфесії, навіть московського патріархату, деякі, що будуть вертатися, що Бог їх простить. Задля того, щоб не навернули тих, які служать Путіну і Гундяєву проклятому. І, власне, їй можна подзвонити, але прошу це робити увечері, тому що днем вона заклопотана, або днем з першої до другої години, або вечором із 9 до 10 години. Одну годину вечором, одну годину опівдні, і вона десь вам розкаже те, що, можливо, ви мали пророчі сни, можливо, ще щось було в ваш житті, що ви захочете це передати мені, і щоб я це пояснив, чи вона пояснила. Ви бачите той хрест, який з'явився чудом Божим за одну ніч, і крім того, біля нього з'являлися ікони Бога, ікони святих, зображення нашої ратуші, лице Степана Бандери, Січеславська чудотворна ікона Богородиці з Ісусом, з Матінкою Божою. Ну і багато чого іншого цікавого там в цій статті написано, прочитайте. Водночас, за рішенням УГВР, єдина каплиця, яка найбільш була спонсорована і споруджена там у тому селі, є неподалік місця, де живе та пані Оксана. І на ній написана та молитва, яку передав Тарас Шевченко, що хто цю молитву буде говорити щогодини, або чи хоча б щодня, на тому особливі будуть Божі ласки. З цієї молитви я починаю кожний фільм «Поклик Христа і упа», і люди мимоволі слухають її. Особливі пророцтва УПА передані були через тих людей, які були в мережі ОУН-УПА. Маю нагадати я, і до того на тому джерелі був встановлений хрест, який я пішо проніс багато кілометрів. І на тому джерелі були з'яви Матінки Божої. Не раз, і навіть вона дала себе сфотографувати в веселковому сяйві і сказала, що то джерело буде називатися Веселка. Це було у 2001
15-му році, і що то джерело має засіяти в ніч перед тим, як наступного дня, в четвер, мають воскреснути Бог, Божа Мати, Сонця разом з героями святими в нових вічно-молодих тілах і їхніми родичами дорогими, яких буде 324 тисячі, які воскреснуть по тисячі із чудо-храмів 324, 200 з яких зійде в Україну. Про що говорить пророцтво за 200 чудо-храмів, пророцтво за владу Христа і Кобзаря. І, власне, сіяння то джерела буде перше, потім Мати Божа відкрила, що в той же час засіяють ще два джерела, це біля села Старий Лисець, і тут о, на карті вам покажу, оце тут Росільна, вірніше, перепрошую, ось тут. Тут село Старий Лисець, а тут село моє Загвіздя. І от цей потік буде перший сіяти, він тече до Дністра, і засіяє Дністер, і потече вода саме з Галича. Її будуть бачити, що вона вниз тече, потече і сіяє. Львів'яни цю воду не будуть бачити, сіяючу. Не буде бачити містечко Миколаїв, є на Львівщині. А коли та вода дотече сюди вниз, до Руського Чорного моря, то засіяє оця частина Руського Чорного моря, в тому числі аж до Арарату, до Вірменії. Та частина, яку Бог захоче, щоб до нас долучити. Весь Кавказ, аж по гору Арарат включно, долучиться до нас. І сіяючи потечуть води проти течії веселково по Дністру, по Бугу, по Дніпру і по їхніх притоках. І люди в місті Миколаїв, Миколаївська область, скоріше побачать свідчення Дністра, Буга і Дніпра, ніж львів'яни. Чому це так? І ніж частина тернополян. Тому що в тому Божий задум. І слово за пророцтво УПА найбільше почне йти саме звідси, бачите, цієї жовтої частини, і на північ відтіснювати силу зла. І я говорив, що один потік, зійдуться три потоки, і прорвуться там, де Литва, до Балтійського моря, і воно теж буде сіяти, це передавала Божа Мати. Прошу того пам'ятати, за то чудо молитись, і Бог показав мені не раз, це тричі в пророчому сні, як не помиляюся, і останній раз це було дано бачити мені на цьому тижні, саме з середи на четвер. Я говорив, що моя душа ніби летіла над Україною, і, власне, Україна гомоніла. І коли бачили люди це чудо, то починали говорити там, на Івано-Франківщині є такий Борис Голодюк, він за це говорив, дивіться пророцтво УПА, відео, статті, і будуть казати, ой, немає, але я пам'ятаю то, що то буде, що наступного дня воскреснуть Божі люди. Ну і в ту ніч з'явиться газета «Поклик» чудом Божим до найбільш тих людей, що Бог їх до свого плану хоче посвятити. У нас з'явиться ніби 300 тисяч людей, з них 200 тисяч, ті, що живуть в Україні, родичі тих, що мають воскреснути, отримують по газеті, де буде писати, де вони мають їх чекати. Чи в себе вдома, чи прийти, як у нас в Франківську, зійде два чудохрами, чи прийти на місце, де є хрест Кобзаря чи хрест Каменяра. Значить, про це говорив я, нагадую я, і дякую Богу за ту людину, яка, ну, власне, особливо допомогла нам, офіцерам, капеланам УВР, разом з іншими людьми, власне, ті пророцтва УПА, десь при змозі казати, а і нечиста сила почала ліквідовувати статті про неї, які були в районній газеті, ліквідована стаття, її не можна знайти в інтернеті, і в Галичині. Значить, і ви бачите, яка прекрасна капличка, і оця статуетка Матінки Божої з Ісусом також має засіяти в ту ніч, коли тут джерело буде сіяти. Хочу вам показати, гуліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком, де ви на сайті Іоанна йдете папку «Дністер Дніпро», фото Христа, зняті Голодюком, просто на гуглі вона у вас має пробитися. І зразу ж на першій сторінці ви побачите оце фото,
коли будувалася та капличка в 2015 році в серпні, перед святом першого Спаса, тут над джерелом явилася Божа Мати. Ось вона кольорово, веселково тут є. І ось то джерело, там більше подивитись водночас інші фотографії. Я ж хочу вам ближче показати це фото, щоб ви зрозуміли, що це не обман. Значить, ось подивіться личко Матінки Божої. Видно чітко, і на пікселі можна, як кажуть, розібрати, проаналізувати. Видно очки, видно носик, ротик. Ось личко Матінки Божої. Вона ручкиченьками стоїть і благословляє мене многогрішно. І благословляє, бачите, що сіяння йде саме на голову мою. І з цього боку видно Ісуса і святих, які сонця благословляють. Причому це чудо, тому що там дуб росте, там не може сонце так сіяти, але Божа Мати зробила те чудо. І вона сходить з Ісусом на той дуб, і на тому дубі той хрест, який стояв на джерелі, він є закріплений, і він має знову ж таки засіяти в ніч перед тим, з четвергом великим, в який прийде з воскреслими святими Бог наш всемогутній, пречиста Божа Мати. Нагадаю вам я, що ця хресна дорога УПА була встановлена 24 квітня в чистий четвер, власне, і 123 кілометри навколо тих місць, де зійде Золотий палац Ісуса і Срібний палац Богородиці. І що дуже часто, раз в місяць або раз в три місяці, пішо я ходив саме отут навколо цього місця, де має зійти Срібний палац Матінки Божої, де ми маємо зустрітись 30 тисяч чоловік земних, які найбільше вірять в пророцтво УПА, або які ще повірять. Після того, як прийде газета «Поклик», як почнуться ті чуда, то родичі наших героїв і друзів УПА, власне, будуть запрошені туди, на ту зустріч з Матінкою Божою, яка нам представить Сина свого, Бога нашого, Синьоко Русо Ісуса. До того, за нібито Бога будуть говорити в більшості священники, і вони будуть говорити за вже Бога, чорнооко, чорноволосо. Пам'ятайте, що наш Ісус – синьоокий русий. І, власне, 15-та стація хресної дороги Марії встановлена саме там, де має воскреснути Роман Шухевич, Іван Франко. Гугліть «Хресна дорога Богородиці» і УПА. І ця 15-та стація, цей хрест, це одночас є хрест каменяра, синій хрест. І перед тим, як мають статись ці чуда, Божа Мати сказала за то благати, що має статись чудо, що на купюрах Івана Франка, там, де його лице, з'явиться синій хрест біля нього. А на купюрах, значить, 100 гривень, де є лице Тараса Шевченка, то з'явиться жовтий хрест. Що того буде означати? То буде означати, що люди мають іти тисячами просити: «Боже, прости нас, що ми не вірили в ті пророцтва, що Борис Голодюк за це сказав». І вперше він сказав за це саме в 2019 році на Різдво. Відкрила Божа Мати, що таке чудо має статись. І хрест каменяра, нагадаю вам я, Франківську, напроти будинку номер 9 вулиці Степана Бандери. Значить, а Страсний хрест поруч напроти будинку номер 15. Є меморіальний сквер, і там праворуч, як заходите, у бік облмуздрамтеатру, позаду нього, театру, який побудований на місці зірваної комуняками церкви в 70-ті роки. Значить, саме там має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, серед них 100 священників, як з кожного чудохраму 100 дітей, 300 відомих людей, 500 божих воїнів. Головна ікона там буде Матінка Божа неустанної помочі. Також зійде чудохрам на міське озеро, з якого воскресне тисячу святих, знову ж такі ж пропорції священників, дітей, знаменитих людей і
воїнів Божих, якими буде керувати, взагалі по Україні керувати, гетьман і король, наславний Тарас Шевченко, з яким воскресне з того щодо храму єдиний воїн, який зі всіх, що воювали за Україну, мав ім'я і прізвище Тарас Шевченко, з нашого міста, який загинув на Донеччині у 2015 році, який снився своїй мамі Марії, і не раз, що він вертається до неї, до нас, і він має вернутися як ад'ютант, зв'язковий Тараса Шевченка. Нагадаю вам те, дорогі мої, ну, як прапороносець має вернутися Ромчик Гурик, який неподалік того місця жив і вчився в 23-й школі, яка названа його іменем, і поруч стадіону тої школи є поляна, на якій було велике болото, де сталося чудо, що коли я приніс дерев'яний хрест, то багатовікове болото висохло перед Майданом, перед війною, щоб тут тисячами молились люди, щоб тут івано-франківці збирались на Майдан і просили в Бога чудо воскресіння героїв, не зробив, а сонця неба храмів. І молилися тут і священники, і єпископи почергово ГКЦ, ПЦУ. І тоді би Бог завершив до 200-річчя дня народження Тараса Шевченка війну, але допустив би напад антихриста Путіна на Київ. Значить, і воцарення там на день, два, три, Бог знає скільки, в Софіївському храмі вже Христа і від нього царя Путіна двійника. Значить, це казала Божа Мати, ліквідували про це відео. З 2010 року я попереджав, що до 3-4 років буде кривавий Майдан і кривава війна, яка закінчиться тільки тоді, коли нам на допомогу прийдуть воскреслі наші герої святі, які до того загинуть в тій боротьбі, деякі з них і ті, які загинули до них ще в часи УНУПа, Козаччини, Гайдамаччини, власне, і інших, власне, подій, аж до тих часів, коли було вбито Бориса і Гліба, які мають вернутися, теж воскреснути щодо храму, який зійде там, де зараз Чорнобильська атомна електростанція, яка має провалитися в землю разом з іншими атомними електростанціями в ніч, середина, четвер. І, власне, там має зійти чудо храм, з якого воскресне тисячу святих. Нагадаєте вам, але це станеться після того, як попри Чорнобиль, власне, попри Вишгород, московські танки будуть прориватись на Київ, брати Київ в таку дугу в оточення і хотіти, щоб цю частину України віддали Московії і захочуть робити спільно тут так званий Слов'янський Союз. Потім той Союз вони будуть долучати і Китай, і Євросоюз, і потім Америку, і захочуть здобити єдину державу, ліквідувати національні валюти взагалі, паперові знаки, зробити інтернет та гроші, карточки, чіпи. І хто ті чіпи не прийме, той не зможе жити, щось купити, зарплату мати, і, ну, все таке. Значить, про це попереджали Бог і Божа Мати, маю вам то нагадати. І ось, нарешті, на сам кінець хочу вам сказати, що, як ви знаєте, сьогодні і завтра є найтемніші дні. Найбільше ворожить нечиста сила. Але з понеділка починає все більш сіяти сонце, день стає все більший, і день іде до великого дня, до великого дня, які наші предки колись святкували саме 21, 22, 23 червня. Ви знаєте, що це найдовший день. Так от в ніч на 21 грудня Бог показав пророчий сон Оксані Зваричук, нашому почесному другу УПА, Християнській Православної Церкви України Об'єднаної, що вона в своєму батьківському домі у селі Старі Богородчани бачить воскреслого свого тата Ярослава і свого брата Миколая, які при певних обставинах відійшли у вічність саме в ті часи, коли ми говорили за пророцтво УПА з 2010 року, і їй перший від Бога Божої Матінки дав слово Яшу, вони святі.
І сказав моліться вже не за них, а до них, що вам вони приснилися. І перед тим я особливо молився, щоб приснився сон не тільки їй про це, але й її сестрі Марії, старшій її сестрі. І що ви думаєте, саме сьогодні тій сестрі Марії приснився ще більший сон про цю подію? Що їй приснилось те саме, що в батьківському домі, де вона живе і доглядає за старенькою мамою своєю, Степанією, значить, вона бачить, що вернувся її тато молодий в зеленому салатовому костюмі. Власне, я думаю, що це буде до зелених свят, до свят Святої Трійці, дорогі українці. Але я молю Бога, щоб це було скоріше. А зелені свята випадають якраз, ви знаєте, коли є найдовші, найсонячніші дні. І, власне, тато вертається з таким же, як він, молодим, значить, років під 30, братом. Вони виглядають і дуже веселі, і люди, сусіди починають збігати, що це велике чудо, що вернулись воскреслі ці люди. І вона ще в сні каже: ви ж померли, то що ви воскресли? Вони кажуть: так, ми воскресли. І вона каже: де ви будете жити? А тато каже: та отут будемо з вами жити. Значить, і в цей час все більше людей стає. І навіть журналісти приїжджають, говорять, хочуть взяти інтерв'ю. І та сестра Марія, старша, перелякана, що багато людей, ну так, по-доброму, знаєте, каже: ой, треба їх чимось пригостити, бо такий звичай галицький, християнський, як люди сходяться, хоч щось дати, кавайчик хліба і щось на хліб, до хліба, значить. І вона каже, що запам'ятала в тому сні, що вона вибігла до городу і виривала моркву. І морква була дуже велика, дуже гарна морква, що вона ще так подивувалась: ой, добре, що морква родила. І я просив, щоб та сестра мила Оксана і її сестра, з якою не спілкуюся я з нею спілкувався, ну, на пальцях одної руки перечислити в житті. Бо Бог дозволяє мені мати контакт саме з цією людиною, що вірить, та сестра її не вірить пророцтва УПА, не приїжджала до цих хрестів. Але Бог її любить, розумієте? Бог показав, що вона теж людина дорога з того роду, що Бог хоче повернути святих до нашого народу. І що цей рід колись дуже козакам і повстанцям допоміг, сказала Божа мати. Я їй то сказав, і Оксана Зваричук десь нагадувала собі, значить, що там, десь по житті було, що в неї там родичі були в УПА і все таке інше. І, власне, ось такий сон прекрасний, який засвідчує те, що Мати Божа сказала: моліться, люди, щоб свято Соборності України в Києві було уже в той час, коли за 3 дні Бог звільнить нас від нечисті всякої, від ворогів, від зрадників, від блазнів. І щоб це сталося до 14 січня, а 22 січня, щоб було велике свято тої нової України, на якій будуть делегати, представники різних націй, різних вір, які навернулись до єдиної віри Христової. І з Кавказу, і з Уралу, і з півночі, з Балтів, від шведів, від фінів, від поляків, від чехів, від словаків, від болгарів, значить, від євреїв, від кримських татарів, значить, грузинів, звісно, чеченців, азербайджанців. Тобто Божа мати показала велике свято мені в видінні. І вона сказала: ми молимось, щоб це свято майбуття показало мені в Києві. Але вона сказала: я бачу, що ніби розквітла природа, ніби весна. Але Мати Бога сказала: молися, щоб ця весна власне, ближчі тижні стала. Ну і ми чуємо все більше, що розквітають дерева до весни, значить, піднімаються весняні квіти, і що погода замість того, щоб холодніти, стає теплішою. Тому це велика ласка Божа, цей сон і водночас ті сни, які були мені іншим людям. Але
Я за тісни не говорю, тому що є та людина, яка буде щиро говорити, що одна віруюча пророцтва УПА бачила такий сон, і її сестра в ту ж ніч бачила, хоч вона не віруюча пророцтва УПА, теж, і через це вона почала вірити, і, звісно, десь уже говорить, а як то буде, і вже, ну, насторожена, що мають воскреснути рідні люди з героями, не з гробів, сонця, неба, храмів, маю вам повторити. Ну, і окрім всього, скажу вам, що сьогодні сталася особлива подія, що я із ще двома жіночками, почесними друзями УПА, зробив останню прощу до Христа найвищого над Франківськом, який є на Вовчинецьких горах. Причому ще в той час, коли був Майдан 2004 року, 15 років тому назад, Мати Божа показала мені, я зрозумів, що це буде або восени, або навесні, власне, тому що я бачив, що снігу нема, але водночас і дерева не зелені. Що я молюся біля того Христа, який встановлений в 1995 році, це було саме 10 років, десь як той хрест був встановлений, 2004-2005 рік. І початок влади Ющенка, я пам'ятаю, десь на межі в різдвяні дні. І мені бо то було дивно, тому що тоді були сніги, а мені приснилося, я думав, що може то навесні буде. І Мати Божа показала мені двох жіночок, які молились зі мною біля Христа. Я запам'ятав, що вони були у балонових плащах із відтінком синього і червоного кольору. Знаєте, як є ікона Ісуса, я оповаю на те. Ось тут вона. І саме так сталося, що одна жіночка із заходу сонця в червоному, вона живе в тому боці, а інша жіночка зі сходу сонця в синьому одязі була. І Мати Божа сказала тоді, це буде в останні дні, коли залишиться уже не місяці, а тижні перед приходом Христа. Я той сон забув, тому що 15 років пройшло, ніби як 15 стацій хресної дороги, так, з 2004 року. І, і Мати Божа сьогодні благословила мені, нагадала, що ось я тобі цей сон давала, і він здійснився. Значить, що це для віру у те, що здійсняться інші пророчі сни, що люди наші деякі зараз мають терпіння, страсті, але їм були пророчі сни, що вони будуть мати щастя бути молодими, зустрічати родичів своїх святих дорогих. І що так буде, дорогі люди, я щиро вірю. І в часі нашої молитви була особлива з'ява Матінки Божої, і дощик, такий коротенький, як сльози її, маленький, нас благословив всіх нас, родину, і Матір Божа з'явилася як оранта, благословила Україну. Сонця Божого в кінці нашої молитви, до якої були долучені, крім нас трьох, ще дві побожні жіночки козака. З вірою, що перемога наша неминуче скоро буде. Ну і коротенька притча цього дня називається «Півень і діамант». Послухайте її, дорогі мої. Голодний півень шукав поживу. Попорпав він під дровами, у соломі, в листі, навколо цегли. Раптом застиг, перед ним лежав камінчик, що якось дивно виблискував. Зацікавлений півень став уважно до нього приглядатись, потім зрозумів, це був незвичайний камінчик, його форма, його поблискування говорили про це. Люди називають тебе діамантом, невдоволено пробурмотів голодний півень, але цінний ти чи ні для мене, ти не вартуєш і зернятка пшениці. І запорпав той діамант назад у землю. Є такі люди, власне, як ті коготи дурні, які не розуміють, власне, що те, що не можна спожити, поїсти, значить, може їм якось іншому пригодитись, розумієте? Не цінують ті діаманти Божі, які Господь Бог посилає не як дорогоцінності камінці, а як особливі, ну, якісь події, такі випадки у житті. І от є такі слова, ті, що дбають тільки про клювання, про живота свого наїдання, проходять повз дуже великі цінності, не заважаючи їх. Щоб відкрити щось справді цінне, треба хотіти його відкрити.
Не давайте священне собакам, ані не кидайте перед святе перед свиньми, бо можуть потоптати вони їх ногами і, обернувшись, роздеруть вас. Тож дякую тим з вас, які зрозуміли мене. Слово це, яке сьогодні Бог дав мені сказати, 45 хвилин, такий урок правди. Бажаю вам на майбуття, наснаги від Бога і все більшої віри, надії до Нього, та щоб ви встигли ще совісно зробити справи для нашої над Антихристом Путіном перемоги, яка неминуче буде, дорогі люди, і наш народ, нашу Україну вже скоро добуде.